планшете, и на компьютере, и на щел, и на ноутбуці. Так, короче, ну, багато я проєктів створював. Ви молодці, слухайте, молодці. Так, це взагалі, а хто що створював на скретчику, розкажіть, які взагалі у вас були проєкти? Я які проєкти створював. Я багато різних. Найкращий проєкт називається кухня стоїть. Кітчен. Кітчен? Це якась гра? Та, ну так, там можна. Можете потім після уроку пошукати скринчик цей проєкт. Там треба, там зверху, зліва є якийсь апельсин, банан, яблуко, мед, варення, хот-дог. Та треба якісь два кинути в каструлю, та у вас вийде щось незвичайне. Ага, прикольно, я бачив книг, дуже прикольно. Так. О, да. Бачить ефір. А, да, прикольно, прикольно. Так, ну добре, друзі, давайте тоді потихеньку вже починати. Я думаю, що вже всі під'єдналися, хто хотів, ну якщо ще то буде під'єднати ще далі. Так, я тоді вітаю вас всіх на другому занятті з програмування в рамках нашого проєкту Edox Study. Мене звати Влад, хто не знає, я веду тут уроки програмування. От. Мені дуже цікаво дізнатися, хто був на першому уроці з програмування, бо це вже другий урок. Можете, будь ласка, підняти ручки, хто вже був? Що, він був? Да, це вже другий урок. Ага, бачу. Да. Я не чув про нього. Ага, ну, у нас був такий типу, пробний урок, тому я гадаю, що ми нічого не пропустили. Так, бачу, що були люди, да? Дамір, Кирило, ага, Марк, добре, всіх вітаю. Всіх вітаю, всі інші перший раз, так, да? Правильно? Так. Да. Ага, добренько. Так, ну, що, друзі, тоді можна можемо... Можна сказати? Це навіть да. Студія Ukrainian Project. Ой, вибач, будь ласка, я тебе щось погано почув, Дамір. Я навіть створив свою студію Ukrainian Project. Ага, прикольно, прикольно, молодець, це круто. Так, ну і що, друзі, взагалі, да, всім бажаю успіхів у подальшому програмуванні. Да, а сьогодні, коротше кажучи, у нас буде перше заняття, яке буде присвячено безпосередньо програмуванню. Значить, це заняття буде присвячено Scratch. Всі тут знають Scratch, я гадаю, так? Всі з присутніх знають, що таке Scratch. Ні, я не знаю, що там, як там робити, але я знаю, що це програма там, де можна програмувати. І там можна написати скрипти, але це гра не 3D-шна, а ну, намальована. Ну, це просто програма для дітей, щоб створювати ігри. Але я ніколи там не програмувала, але хочу там щось створити. Добре. Добре, зрозумів. Тобто знайомі з програмою, але не пробували в ній програмувати. Добре, чудово. Так. Я дуже нею знайом, я багато чого зробив в ній. Ну, давно не робив. Я багато зробив, а тепер трішки, ну, якби не роблю. Ну, давно вже не робив, але багато то до цього зробив. Ага, добре, молодці. Так, молодці, друзі. Так, всі інші щось робили чи знайомі з цим інструментом? Розкажіть. Так, я також робив багато раз. Нам по школі треба було зробити то один проєкт, то інший, і так багато раз. Ага, добре. Ну, чудово. Треба було зробити проєкт. Угу. Ага, молодці, так. Да. Тобто, бачиш, що вже люди працювали або знайомі. Так, друзі, це чудово тоді. Окей. Значить, раз всі знайомі, значить, обзор на інструмент, на сам Scratch робити не будемо. Ну, на всяк випадок, добре, скажу. Чи Scratch – це програма, така найпростіша для програмування. А насправді вона є дуже простою,
по своїй суті. Ну, тобто, методи з програмування у скретчику є дуже простими, але... Тобто, подождите. Угу. Тобто, я знаю, ми там в школі немножечко про нього говорили, і там дуже... Ви хотіли сказати, що там дуже легко робити скрипти, тому що там, наприклад, ну, просто дуже легко робити скрипти, так? Ну, дві так, всякі так. Такі. Добре, так. Дякую. Тобто, да, це дуже такий простий інструмент для того, щоб створювати ігри і різні програми, і різні анімації. Цей інструмент набагато простіший, ніж інструменти для створення таких сучасних складних програм. Але, тим не менше, багато хто починає вивчення програмування саме зі Scratch. Більше того, навіть скажу, у одних із найкращих університетів також починають вивчення програмування саме зі Scratch. Наприклад, якщо я не помиляюся, у Гарварді, коли людина починає вивчати програмування в університеті, перше, що вона буде вивчати, це саме Scratch. Тобто перша така лекція програмування в них присвячена Scratch. І так само у багатьох університетах, тобто багато хто починає вивчення програмування зі Scratch. Добре, давайте розберемося тоді таким першим питанням. Значить, взагалі Scratch – це таке середовище програмування і це мова програмування. Фактично мова програмування – це такий засіб для спілкування з комп'ютером. Тобто, фактично це якийсь набір слів, який комп'ютер розуміє. Давайте з вами таке питання обсудимо. А от чому не можна, наприклад, запрограмувати комп'ютер звичайною людською мовою? Як ви думаєте? Які будуть ваші думки? Ага, бачу, Крила хоче сказати, да, будь ласка, Крила. Тому що він не вміє думати і аналізувати. У нього для цього є тільки програма, і він розуміє тільки комп'ютерну мову, тільки його мову. Тобто, якщо йому сказати щось на нашій мові, то він навіть не почує. Він не вміє не слухати, не думати. Я зараз відійду, щоб вимкнути у кухні світло. Добре, так, виключити. Добре. Так, Крило, чудово, так. Да, це правильно. У кого, можливо, ще є якісь інші думки на рахунок того, чому ми не можемо програмувати людською мовою? Так, Крило, ти молодець, це була правильна відповідь. Молодець, хто ще хоче висловити думки на рахунок того? Ну, комп'ютер дійсно не може розуміти нашу мову. І ну, це комп'ютер це машина, тому у нього інша мова, і мабуть, її розуміють дуже добре програмісти. Ну, я не дуже впевнена у цьому, але я так вважаю. Це моє. Ну, я просто так вважаю. Так, добре, правильно. Тобто машина, вона не може розуміти людську мову просто з конструкції. Да, це правильно, молодець. Марк хоче сказати, будь ласка, Марк. Я хотів сказати, що у людській мові багато усяких звуків, які контролюють. Ой, Марк, вибач, будь ласка, я тебе дуже погано чую. Вибач, будь ласка. Пробуй, будь ласка, повторити, бо я тебе дуже погано чую. У людській мові дуже багато всяких звуків, які комп'ютер просто не зможе думати, роз'яснятися, тому що тоді потрібно буде почти кожен день, кожне обновлення. А хто цього хоче? Ніхто. Так, да, добре, теж дуже класна думка. Тобто мова вона постійно оновлюється. З'являються якісь нові слова. І нам потрібно буде оновлювати нас. Добре, чудово, друзі, ви всі висловили. Та, можливо, у когось є якісь думки, до речі, на рахунок того? Так, ну, значить, то вже всі сказали, да? Добре. Друзі, ви все правильно говорите. Тобто ми фактично не можемо програмувати звичайно людською мовою, тому що, ну, як правильно ви сказали, мова людини, вона є... такою трошки нелогічною,
Тобто, дивіться, по-перше, у людській мові є дуже багато слів, які мають різні значення. Ну, наприклад, слово, яке проводять часто, як приклад, у підручниках, це слово «ключ». Ключ може бути з птахів, тобто це як зграя птахів, зібрана у таку стаю, да? А ключем може бути пристрій для відмикання, наприклад, дверей, там, замка чи чогось іншого, да? І таких слів дуже багато. А також наша мова, вона залежить від контексту. Тобто слово, воно має конкретне, воно, скажімо так, приобрітає певне значення лише в певному контексті. Ну, тобто, що я хочу сказати, наприклад, у одному реченні якесь там, до прикладу, слово «ключ» буде означати пристрій для відмикання дверей, у іншому випадку це буде означати, наприклад, «ключ птахів», да? І таких слів у мові дуже багато. І от мови програмування – це такі більш чіткі мови, ніж людські. Вони, насправді, дуже схожі на людські мови, на англійську мову, тому багато хто каже, що програмістам потрібно знати англійську мову, да, це правда, англійська мова буде корисною. Але ця мова, вона більш чітка, от скажімо так. Значить, давайте я тоді вимкну презентацію екрану. Так, значить, я вимкну презентацію, да, скажіть, будь ласка, чи видно? Так, видно. О, чудово. Так, ой, так, зараз я зупиню на секундочку, я відкрию нову вкладку, бо чогось мені Zoom не дозволяє відкривати нову вкладку, поки я... знаходжуся у режимі демонстрації. Добре, а на що вам ще один аккаунт, ну, або не аккаунт, просто профіль, мабуть, окей стадії, якщо ви іменно на другому аккаунті. Дивіться, у мене комп'ютера просто погано трошки під цей мікрофон, мене так через раз чутно. Тому для, скажімо так, для того, щоб мене точно було добре чутно, да, я зайшов з іншого аккаунту. Добре, я зрозуміла. Ой, Дамір, у тебе до питання якесь, я трошки не почув, так? А це що, всі так роблять? У всіх на вечорницях є таке окстадія аккаунт, та звук вимкнений, та відео вимкнене. А, хтось невідомий. А, ну, окстадія це як такий основний аккаунт. Да, а якщо треба відео включити або там звук, то можна зайти ще з іншого аккаунту, або з цього ж аккаунту. Так, добре, я ще раз продемонстрував екран. Кажіть, будь ласка, чи все видно? Так, я думаю, що... так чудово. Видно. Чудово, чудово, друзі. Так, давайте я спочатку вам скину посилання на Scratch. Значить, Scratch можна завантажити. А де ви пускаєте? А, ви скинули посилання Scratch у... ці у чаті, дякую велике. Я хотіла просто спробувати цей приклад. У мене зараз Scratch відкритий на комп'ютері, так що, що мені це посилання не потрібно. Ага, добре. Ну, якщо так, да, якщо я у вас на комп'ютері Scratch, то можете запускати його на комп'ютері. Я зараз працюю на планшеті з вами, а Scratch у мене тут от на комп'ютері. Можу показати зараз. Оп. Ага, давай. Видно? Видно все? Да, ні, на жаль. А, о, тепер видно. Угу. Дивіться. Добре, ой. Угу. Зараз добре, я... Да. Зараз, о! Угу. Ну, добре. От. Чудово, да, також зручно. Так, ну, да, друзі, у кого є, як у Дані Scratch на комп'ютері, можете його завантажити на комп'ютері, але от є сайт, це сайт одного університету, американського, і в них є прямо Scratch на сайті, тобто можна прямо тут програмувати, нічого не завантажуючи. Якщо у вас Scratch немає, можете переходити за посиланням. Ну, в мене він завантажений, я його просто відкрив. Ага, добре. Так. Ну, да, якщо у вас є на комп'ютері, то, можливо, зручніше буде на комп'ютері. Спробуйте перейти тоді за посиланням, у кого немає Scratch, а у кого є, спробуйте його... на комп'ютері відкрити, да. І скажіть, чи все у вас вийшло. Бо зараз будемо працювати у Scratch, бо зараз ми швиденько знайомимося, ну так, чисто пройдемося по деяким блокам, і потім будемо розробляти нашу першу програму. Так, скажіть, будь ласка, ви перейшли за посиланням, або відкрили Scratch? Ну, я зараз...
Зараз я нажму Escape і подивлюся на сайт, добре? Тому що не завантажила на комп'ютер. Ага, так, добре, да, можна через сайт програмувати, тобто сайт він такий самий, як і програма на комп'ютер. Можна прямо на сайт. У мене на комп'ютері скажу. Добре, в мене є сайт вже. Ось, в мене тут котик в мене на екрані. Добре, оранжевий. О, да, чудово. Значить, все зробили правильно. Чудово. Да. Значить, друзі, дивіться. Якщо всі завантажили скретчик на сайту або на комп'ютері, то давайте так швиденько просто оглянемо, який у нас тут інтерфейс, що тут у нас є взагалі. Значить, як ви знаєте, код програм або ігор ми пишемо вручну, як по тексту. Да? Я потім зможу показати навіть код якусь програму на комп'ютері, але ми його пишемо у вигляді тексту. Так? У чому незручність основна? Незручність у тому, що дуже складно вивчати, скажімо так, весь набор команд. Да? Ці команди, вони досить складними. А у скретчику всі команди, вони подані звичайним текстом, от як бачите, і їх дуже просто розуміти. Так, а Настя підняла руку. Добре, будь ласка, Настя, слухаю. В мене чомусь видалося ваше повідомлення на скретч. Ага, і в мене не змогло відкритися, тому я зараз не можу. Ага, давайте ще раз скину, будь ласка. Пробуйте переходити, значить, то... Ага, дякую. Та не за що звертайтеся. Так, добренько. Значить, простота скретчику є у тому, що, як бачите, всі команди, вони записані звичайними словами, зрозумілими для нас. Давайте швиденько поглянемо, що є за команди. І взагалі зараз, буквально за 5 хвилин, ми розберемо основи не тільки скретчу, але і всіх мов програмування, які у нас взагалі існують. Так, для того, щоб показати вкладку рух, мені потрібно, наприклад, додати якийсь спрайт на екран. Спрайт – це об'єкт. Це нажимати, подождите, а куди, на какую кнопку нажимать, чтобы потом у нас был какой-то нибудь спрайт? Ось, картинка, от у вас є банан, так? Де ви взяли цю картину, на яку кнопку нам треба нажимати? Ага, На яку, я знаю. На котика, да, на котика плюс, так, з плюсочком. Угу. Угу, дякую. І там буде варіант персонажів, ти можеш вибрати, який ти хочеш. Нам, тобто там кіс, коли ти нажимаєш на котика, в мене є, добре, дякую. Так, да, чудово, ось дякую. Тут можна на ось цю лупу натиснути і знайти ось тут об'єкт, який потрібно. А можна, тут це зображення залишається, і на нього теж можна натиснути. Це от штучка. На ось це мається на увазі, я не дуже зрозумів. Даня, я тебе на жаль чую. Так, добре, я не чую, на жаль, Даня, тоді продовжимо. Так, дивіться, значить, вкратце. Значить, програма – це набір із команд. Ці команди ми беремо із оцієї менюшки, яка знаходиться в лівій частинці екрану. То есть у нас есть синие... Подождите, простите, что я перебиваю, но... То есть мы нажимаем на этот синий кружочек, там, где рух. То есть мы пишем там время, скорость и всякое такое прочее, да? Или сколько разів мы персонаж ходы. Скажімо так, дивіться, тут, як ви вже помітили, тут весь код поділений на 3, 6, 9 таких частинок. Значить, вкладка рух, вона відповідає загалом за те, щоб ось ці об'єкти, які у нас є, вони переміщувалися по екрану. Наприклад, ось можна перемістити, напевно, тільки кроків там об'єкт вперед, можна його повернути, можна змінити координату. Ми з цим розбираємося. Так? Тобто цей блок команд, він відповідає лише за переміщення просто. Так? А потім вигляд. Тут настроюється, я не знаю, як це правильно сказати, скін самого предмета. Ми потім також цим пограємося зараз, коли будемо робити справжню гру. У вкладці звук. Тут ми можемо проігрувати різні звуки, там музику. У вкладці події.
Тобто у класі музиці ви можете вибирати стиль музики. У вас там поп було, або зараз ви змінили Елі. І звук можна там міняти в цих скриптах? Так, так. Тут є певна кількість стандартних звуків. Я, чесно кажучи, не користувався, тому не знаю. Добре, а можна там писати якусь музику, яку ти, назву музики, ту, цей скрипт, і потім, або не можна, тільки які там є у скетчі, потрібно користуватися. Можна так, додавати якісь свої звуки. Ага, зрозуміло. Можна навіть записувати звук, тобто. Скрич – це дуже функціональна штука, насправді. В вкладці події тут, ми поки що не будемо її так прям сильно розглядати, ми потім з нею розберемося. Керування. Ось тут знаходяться ті команди, які найчастіше, мабуть, використовуються у програмуванні. Ми їх зараз детально розберемо після того, як ми переглянемо весь інтерфейс. І датчики. Тут в вкладці датчики знаходяться ті команди, які відстежують. Як бачите, вони відстежують те, чи об'єкт торкається певного кольору, певного іншого об'єкту, чи натиснуто певну клавішу інше. Тобто з цієї вкладки ми можемо брати ті команди, які, власне, відповідають за зчитування якихось клавіш з клавіатури, з миші, за положення миші, наприклад, і так далі. Оператори. Тут є різні математичні операції, там плюс-мінус можна поділити. Є логічні операції, ми з ними також розбираємося трошки пізніше, і зміни. Значить, сам код ми пишемо ось тут, у цій центральній вкладці. Потім ось тут справа. У нас знаходиться віконце самої програми, ось де у мене знаходиться банан, да, тут якби і буде відбуватися все дійство. Ось тут, знизу, у мене знаходяться всі об'єкти, які у мене є на екрані. Наприклад, поки що у мене є лише банан. Якщо я, наприклад, додам ще на екран м'ячик, то він з'явиться у мене і на екрані. Ось він з'явився, добре. І він з'явиться у списку об'єктів. Так? І ось тут з краю справа, знизу, ми бачимо сцену. Сцени – це фон нашої гри. Це шаблон, тобто задній фон ззаді якогось об'єкта. Тобто ми можемо зробити якийсь background. Backdrops або, якийсь там фон. Так, це відповідає за фон, наприклад, можемо... А можна я зроблю фон на вкладці, я вже вибрала там персонажа? Так, будь ласка. Дякую. Так. Зараз. Добре. Так, це я тоді поки що продовжу розказувати. Значить, друзі, дивіться, я гадаю, що багато хто вже знайомий з інтерфейсом скретчику. Але я хотів би показати найбільш основні частини скретчу, найбільш основні команди, скажімо, які прям найчастіше використовуються. І ті команди, які я показував, тому це, можливо, основа всього програмування, не тільки програмування в скретчі. Значить, дивіться, програма – це певна кількість команд. Настя підняла руку, да, будь ласка, Настя. А в мене питання, я трошки мало діло зі скретчем, тато мені показував, що це, як це робити, але ось я трошки забула, я знайшла, як зробити запитання, але я не можу це, я нажимаю ось цей флажок, він в мене запитує і чекає, але я не можу туди вставити відповідь. Ага, добре, я начебто зрозумів. Так, в цілому ми зараз все згадаємо по скретчу, це не проблема. Ми зараз за хвилинок 5 все згадаємо, і будете знати ще краще, ніж раніше, всі ці команди. Добренько, тоді зараз я покажу, в принципі, всі основні команди, які є у всіх мовах програмування, які найчастіше використовуються. Не тільки у Scratch, а взагалі у будь-якій мові програмування. До речі, а взагалі, які мови програмування ви знаєте? Можливо, ви з якимись вже знайомі? Можливо... Я знаю, що... JavaScript. Ага, так, добре, Дамір каже JavaScript, дає така мова, дуже популярна, ага. Так, а хто ще сказав? Ще HTML.
Ще ага, ще. Добре. Ага, так, да, є така мова HTML, добре. А хто ще, можливо, знає якісь мови програмування? Цікаво. Питон. CSS. CSS, добре. Чудово. А можливо, хто ще якісь мови знає програмування? Python. Python, ага, чудово. Python теж дуже популярна мова, чудово. А ще мову за скриптами. Ой, ну дуже, чесно кажучи, зрозумів. Мова зі скриптами, я, можливо, трошки не почув. Ну, це як, ну, це також за командами. За командами. А, да, зрозумів. Ага, добре. Пишуть, що мова світ. Ага, теж така є. Добре, а чудово, я... друзі. Я таку мову до цієї. Ой, вибач, будь ласка, Даня, ти трошечки не почув. Перед цією мовою програмування. Яку мову програмування сказали? Так, зараз я згадаю, по-моєму, CSS згадала до цього. Так, ну, добре. Скажіть, які мови програмування зараз назвали, наприклад? Ой, не написано просто. Які мови програмування зараз назвали? Зараз назвали у нас HTML, CSS, JavaScript, написали у чаті ще Swift. По-моєму, все. А, Python ще. Так. Так, ну добре, друзі, ви тому вже знаєте мову програмування, да. В цілому всі мови програмування, вони є плюс-мінус однакові. Там однаковий набір команд, і загалом програмувати на всіх мовах приблизно це одне й те саме. Деякі мови складніші, деякі трошки простіші, але так історично склалося, що кожна мова, вона призначена для чогось свого. Наприклад, якісь сучасні ігри, наприклад, пишуть на мові, яка називається C++. А веб-сайти пишуть, ну, такі складні веб-сайти, пишуть, наприклад, на мові Java або на мові C-Sharp. І мовами JavaScript, HTML, CSS, які вже назвали. А комп'ютерні програми, наприклад, на Windows пишуть, як правило, на C-Sharp. І так далі. Тобто кожна мова, вона на щось призначена. Але набір команд всюди базовий, абсолютно однаковий. І Scratch це не винято. Значить, дивіться, друзі, всі основні, ну, програма зберігає певну інформацію, так? Задачка кожної програми – взяти певну інформацію і якось її обробити. Вся інформація в програмі, вона зберігається у змінних. А блок змінних у скретчику знаходиться ось тут. Ось тут знаходиться змінник. Ми можемо створити певну змінну, дати їй назву, наприклад, там, тест. Так? І ось у нас вже є певна змінна. Ми у скретчику можемо надавати їй певного значення. Це може бути або числове значення певне, так? Це може бути або строка тексту, або певний символ. Це абсолютно не важливо. Важливо лише те, що саме у змінних ми зберігаємо інформацію про все, що є у програмі. Так? А всі команди у будь-якій мові програмування, вони виконуються построчно, так? Строчка за строчку. Наприклад, давайте я вам покажу. Давайте я все це видалю, те, що ми вже обирали. Оберу якесь більш... Але нехай буде цей фон. Вставлю якийсь предмет на нашу сценку. Нехай це буде якийсь кіт. Це тут стандартний кіт. О, чудово. Я знайшов стандартну скретч-спілку там. Чудово. Ось він. Давайте я вам продемонструю, як виконуються всі програми у будь-яких мовах програмування. Значить, початком програми у скретчику є ось ця така команда, можна сказати, коли флажочок натиснув. Значить, вона каже про те, що потрібно робити після початку програми. Ось фактично після цієї команди у нас і буде знаходитися весь код, так, нашої гри. Так, ну і наприклад, я переміщу кота на 10 кроків спочатку, потім переміщу на 15 кроків. Наприклад, між цими діями я трошки зачекаю. Ну, якось так. Давайте подивимося, як у нас виконується наша програма. Значить, спочатку давайте я трошки збільшу кількість ходів. Як бачите, спочатку у нас кіт виконує, ну, ось цю першу команду, да, переміститися на 30 кроків. Потім він певний час очікує і переміщується на 50 кроків. Тобто він виконує ось всі ці команди чітко построчно. Да? Він виконує спочатку першу команду, потім другу, потім третю і так далі.
і цей порядок ніяк порушити не можна. Тобто не можна, наприклад, сказати, що спочатку, ну, точніше, не можна виконати спочатку, наприклад, другу команду, а потім вже першу. Тобто команди завжди виконуються поступово, так? Але це ж незручно, правильно? Тобто ми хочемо певної гнучкості, ми не хочемо виконувати щось по чіткому плану. Тому для цього створено декілька штучок, як у Scratch, так і в інших умовах програмування. Перша штука, перша команда – це умова. Ось умова. Значить, в умові ми прописуємо, ну, певну умову, да, і певні дії, які будуть виконуватися. Значить, дивіться, якщо у чому прикол цієї команди. Вписуємо умову. Якщо ця умова є правдивою, ми виконуємо певні дії, які знаходяться у цій умові. Ну, наприклад, давайте я вам це продемонструю. Давайте створимо якусь зміну, наприклад, тест, так? Ось буде зміна, і ми їй надамо певного значення. Наприклад, значення 0. Так? У зміні тесту у нас буде зберігатися просто певне числове значення. Поки що воно не має сенсу. І дивіться, давайте пропишемо такий кусочок коду, що якщо ось ця змінна, якщо моя змінна, точніше змінна тест, так, ми створили змінну тест, якщо ця змінна тест, наприклад, буде дорівнювати нулику, нулику, то ми будемо переміщувати кота вперед. Можна, будь ласка, ще раз, що це означає, цей зелений прямокутник або треугольник, коротше, я не знаю, що це за форма, але нащо це тест? Да, нащо нам такий значок тест? Ага, да, дивіться, з допомогою цих зелених команд, зелених штучок, ми можемо, наприклад, порівнювати певні значення, так? У нас є змінна тест. Раніше не знав про ці команди, ну, ці зелені. Точніше, я знав про них, не знав, як їх використовувати. Ага, так, їх у Scratch, ну, їх у Scratch дуже рідко використовують, так? Я їх показую скоріше для прикладу, так, але вони дуже цікавими і дуже круті, так? А ці зелені штучки, вони дозволяють, як правило, порівнювати певні числа. Наприклад, у даному кусочку коду я порівнюю значення тест зі значенням 0. А, значить, що це означає? Ось у нас є умова. Якщо ось ця зміна дорівнюватиме нулю, я буду переміщувати котика вперед там, на 40 років, наприклад. А я у цьому зеленому блоці порівнюю значення нашої змінної, ось, да, з нуликом. Якщо у мене значення змінної дійсно буде дорівнювати нулику, я переміщу кота на 40 кроків вперед. А якщо, наприклад, змінна буде дорівнювати певному іншому числу, так, то у мене ця умова не виконується, тому що у мене значення тест не дорівнює нулю, а, наприклад, дорівнює, як у нашому випадку, двійці. А зрозуміло приблизно, так? Що таке умова? Так. Ну, ще раз можете пояснити? Ще раз. Ага, добре. Дивіться, команди у нас усі виконуються построчно, да, у будь-якій мові програмування. Як от ми показували, так? Ось у нас є певний набір команд, всі вони виконуються построчно. Але дуже часто виходить така ситуація, коли нам треба виконати певну команду, але якщо у нас задовольняється певна умова, так? А якщо не задовольняється, ми цю команду не виконуємо. Саме для цього використовується у всіх мовах програмування умова. Умова у скретчику прописується ось таким блоком, якщо. Після якщо ми ставимо нашу умову, так? Якщо ось ця умова, вона буде вірною, то ми виконаємо ті команди, які знаходяться після цієї. Якщо тест і... А що означає тест і равно 0? Ага, ось це викликає недорозуміння. У мене питання. У мене одне питання. Угу, а якщо ви обрали іменно назву тест для своєї змінної? А, не знаю, просто так. Насправді, назви змінних краще обирати, ну, взагалі, я гадаю, що, точніше, не так навіть сформулюю питання, а всім зрозуміло, що таке змінна у програмуванні, так? Тобто це кусочок, це певна штука для збереження певних даних, або чисел, або строчок тексту, або символів. А зрозуміло, так, по чому полягає змінна? Ну, тобто тест равно 0, тобто це 0 кроків? Ну... Ой, вибач, будь ласка, я тебе трошки погано почув.
Ну, я не зрозуміла, що означає дорівнює нуль. Ага, добре, да, ми зараз до цього перейдемо. А взагалі зі змінами зрозуміло, так, що це таке приблизно? Так? Приблизно, якщо це тест, то тоді ви просто тестуєте анімацію персонажа або якогось спрайта, який передвигається по фону. Ага, ну, добре, тоді виходить, що зрозуміло. Добре, чудово. А, да, дивіться, тоді ще раз на цей випадок повторю. А, змінна – це певна штука для збереження інформації у програмі. Наша програмка, вона завжди має певну інформацію, з якою вона працює. Наприклад, ну, не знаю, наприклад, у грі, да, у вас повинні зберігатися певні характеристики вашого персонажа, або кількість грошей, або, наприклад, ваш накоплений досвід в процесі гри, так? І все це зберігається у змінах, так? Та інформація, програма зберігається у змінах. Наприклад, не знаю, якщо взяти Майнкрафт, перше, що приходить у голову, так? То кожен предмет, да, який зберігається у нас в інвентарі, наприклад, це певна зміна, так? То вся інформація у програмці, вона зберігається у змінах. А я зреєстрував таке саме, як у вас, тільки тест і дорівнює нуль в мене в якщо. Ага, да. Давайте теж помістимо в якщо. Добре. А, молодець, Даня. Чудово. Дивіться. А, ми зараз теж запустимо цей код. У мене тут просто фон. О! Зробилось, не зробилось? А, от. Дивіться. Ага. Зараз. О, так. Так, як ага, тест дорівнює нулю, мій кіт рухається. О, рухається. Ага, да, видно. Чудово. Супер, Даня, молодець. Так, давайте я ще раз тоді проговорю, що зробив Даня і що тут написано у мене. А, значить, зі змінами розібрали. Так, змінна кожна, вона має певну назву, так? Для чого зміні давати назву? Щоб звертатися до певних даних у програмі. А це з практикою зрозуміється краще. Можливо, ну, так, при першому вивченні того, що таке змінні, не дуже зрозуміло, для чого вони потрібні. У мене так само було. А, але в процесі практики ви це краще зрозумієте. А значить, у кожної зміни є певне значення, так? Є певна назва. Наприклад, моя зміна називається тест. І є певне значення. Наприклад, у моїй зміні буде зберігатися число 3, так? Значить, з цими змінами я можу якось працювати у програмці. Ось цей блок якщо, він використовується для перевірки певної умови. Наприклад, я хочу перевірити, чи значення цієї змінної тесту у мене дорівнює нулю. І, наприклад, якщо воно буде дорівнювати нулю, то я буду переміщувати кота на 40 років. Тобто ось ця зелена штучка, вона впихається от сюди у блок якщо, і вона допомагає дізнатися, чи значення ось цієї зміни дорівнює нулю. Тобто фактично, що тут написано, давайте ще раз. А ми перевіряємо, чи значення нашої змінної в цій тест дорівнює нулю. Якщо значення дорівнює нулю, то ми перемістимо кота на 40 років. Давайте подивимося. Значить, ми зберігаємо у змінні тест значення 3. Якщо ми натиснемо на флажок, то наш кіт нікуди рухатися не буде, так? А чому не буде? Тому що ми переміщуємо кота на 40 років тільки у тому випадку, якщо у нас значення зміною наше дорівнює нулю. А воно дорівнює трієчці. Тобто, якщо у наша змінна дорівнює нулику, то ми переміщуємо кота. А так як ми зберігаємо у цій змінні трієчку, то ми його переміщувати не будемо. А зрозуміло більш-менш, чи поки що не дуже? Ну, поки що не дуже, але я колись подивлюся туторіал по скричу, тому я потім зрозумію. Угу. Ну, це стане трошки зрозуміліше. Так. Будемо робити. Ой, вибач, Таня, будь ласка, я тебе трошки не почув. Та ми, вроді, ми мали робити якусь гру, а я вже півурока жду, коли ми цю гру будемо робити. А, да-да-да, зараз ми розберемося з основами, щоб вже всі розуміли, та, і зараз почнемо буквально пару хвилин. А, значить,
цим блоком, якщо ми потім ще на практиці більш-менш розберемося, але це такий одна з основних команд взагалі у всьому програмуванні. А з допомогою цієї команди ми перевіряємо певну умову. Так? А, і ще однією основною командою, яка є у кожній мові програмування, це цикл. Цикл він дозволяє виконувати певну дію деяку кількість разів. Наприклад, ось ці цикли знаходяться у блоці керування у скретчику. Тут є різні цикли. Наприклад, ми можемо повторювати певну дію певну кількість разів. Наприклад, ми можемо повторити 10 разів ось цю команду перемістити кота на 10 кроків вперед. Давайте спробуємо додати ось цю команду, щоб ми побачили чітко, як це працює, і подивитися, що в нас буде. Натискаємо на флажочок. Як бачите, кіт у нас пересувається 10 разів на 10 кроків. Ось якщо ще раз натиснути, ось бачите, він 10 разів пересунувся на 10 кроків. Тобто цикл, він дозволяє виконувати певну дію певну кількість разів. Так, в даному випадку ми виконуємо дію 10 разів. А чи всім зрозуміло, як працює цикл? Ну, я от не можу взяти якусь команду, тому що в мене там на англійській мові, у вас тут на українській, тому... А можете, будь ласка, підказати, що ви потім... Можна нажати на планету, та там знайти українську, та буде команди на українській. А де планета? Можете, будь ласка, показати? Вверху, вверху. А, добре, я зрозуміла. Тепер зрозуміла, дякую. Дамір скрив вам правильно показує, так. Ось тут є всі мови, можна обрати тут українську, і всі команди будуть на українську. Так, а з циклами всім зрозуміло, так, як працювати? Так. Чудово. Друзі, просто чудово. В цілому, це всі команди, які нам знадобляться. А давайте ще раз. Це цикл. Повторити щось певну кількість разів. Це умова. Якщо ще нам знадобиться, що нам знадобиться? Змінні, можливо, нам знадобляться, так? І певні команди для руху об'єкта. От, в цілому, це ті основи, які потрібні нам для того, щоб почати розроблювати будь-яку програму Scratch. Кожна мова програмування. А можете, будь ласка, сказати, де ви взяли тест? Оце ось. Тест? А це просто зміна. У зміні зберігається певна інформація. Вони у Scratch створюються ось тут, в цьому блоці змін. Ну, ми потім ще про зміни, да, будемо детальніше говорити. А це така, для початку, тема досить складна. Але в цілому, кожна мова програмування, дивіться, вона складається лише з циклів, з умов і з певних змінних. Оце основа кожної мови програмування. Якщо ви захочете вивчити якусь мову програмування, наприклад, Python, або, не знаю, там, Java, C++, то фактично все, що вам потрібно буде вивчити для початку, це змінні, цикли і умови. Це, в принципі, в цілому більше нічого не треба. Тому програмування, вони не є досить складними. А набагато важливіше лише, скажімо так, логічно мислити і розуміти, що і як відбувається. А тепер давайте переходити до гри. Зараз на практиці все це будемо розглядати. А дивіться, я вам кину посилання на архів зі всіма елементами, які нам сьогодні знадобляться. Давайте я вам у чаті покину. Будь ласка. Дивіться, що треба зробити для того, щоб почати зі мною розроблювати гру. Сьогодні ми будемо створювати Mario. Це доволі стара і популярна гра. І вона, можливо, така є. Однією з найпростіших. Я взагалі не знаю, що це таке. Ой, вибачте, почув трошки. Не знаєш, що це за гра, так? Ні, тільки в кінотеатрі, коли ходить на мавку, бачить щось супер Mario і Mario. Ага. Да, от була ще, був не тільки фільм, там мультик, не знаю, що там було, а спочатку я була ще гра. У мене така ж сама історія, так, як з тим хлопчиком. Я просто чув про це і бачив постер нового мультфільму про це. Добре. Можемо зробити ютубчик? Дуже полюбляє цю гру. А можете, будь ласка, ще раз кинути посилання? Да, звісно, кидаю посилання. Значить, ми, зараз ви от відкрили. Де це ви тут відкрили? Оце от. Да, давайте тоді поясню. Значить, ми переходимо цим посиланням.
Ну, ось, наприклад, я копію послання, от як ви зараз робите. Якщо в мене скрич відкритий на комп'ютері, то це можна відкрити без вашого без заходу на ваше посилання? Вибач, будь ласка, не дуже зрозумів. У мене зараз відкритий скрич отут от на комп'ютері. А можна це от відкрити без вашого посилання, а іменно користуюсь скричем просто на комп'ютері? А, на жаль, ні, тому що у скричику неможливо так, передавати файли, тому їх доводиться завантажувати кудись у інші місця. А вам потрібно тоді? Я зовсім не є, треба тільки на ваше посилання заходити. Так, так, це архівчик. Значить, у цьому архіві екран мій не видно вже, так? А чомусь не видно. Вибачте, будь ласка, зараз я ще раз поділюся, все чудово. Значить, якщо ви перейдете за цим посиланнячком, то дивіться, що у вас буде. У вас відкриється такий архівчик, значить, тут знаходяться певні фотографії. Mario Snatch? А, Scratch? Добре, а, зараз так. Відкрию посилання. Угу. Так, да, будь ласка, відкривайте. Ось тут у папочці знаходяться картиночки, які нам знадобляться. Ну, наприклад, давайте я відкрию картинку, якусь покажу. Наприклад, ось у нас є. Run 1. Це стара версія Mario, так? Да? Тобто, тут є різні спрайти Маріо, тобто, там, де він біжить, пригає, куди-то переміщається, вліво і вправо, ну, коротше, всяке таке. Так, так, тут у нас є три картиночки з Маріо, все вірно. У нас є картиночка із ворогом. А ми будемо з вами робити чи самі, як домашні завдання, це будемо робити? Спробуємо зараз все зробити на одному уроці. А якщо ви захочете, то спробуєте щось. Я хочу погану новину. Ой, Даня, вибач трошки, я тебе не почув. Вибач, будь ласка. Ну, є деяка погана для вас новина. Боже, що сталося? Я не можу користуватися вашим посиланням і залишатися на вашій конференції. Я або тут от у вас користуюсь цим от сайтом вашим, або з вами на конференції. Ага, я зрозумів. Добре. Тоді давайте так зробимо. Значить, тут власне фоточки, нічого більше. Я буду тоді казати вам, як можна зробити гру без цих елементів, так? Або потім я попрошу. І у групі нашого проєкту ми завантажимо весь цей архівчик, всі ці картиночки, всі команди. Я завантажу інструкцію, як робити таку саму гру. І якщо що, то ви зможете її повторити навіть самостійно. Добре? Хоча я можу ще з телефона зайти на цю конференцію, зайти на посилання і на телефоні працювати, а на планшеті з вами працювати. Ну, з вами бути на планшеті, коротше. Ну, тільки на телефоні мені не дуже удобно. Ідея! Я ж можу зайти з телефону на телефоні з вами, а на планшеті оце робити. Тільки зараз, секундочку, почитайте мене. Я так, скажу... Даня, зараз, на секундочку, можеш не скачувати поки що, а я буду розказувати, як робити без цих файликів. Добре? Щоб було всім зручно, так? Ні, я вже вирішив. Зараз я з телефону зайду на вашу конференцію, а на планшеті буду оцим працювати. Гаразд, тільки ви мене почекайте. Коли я під'єднаюся з телефона, тоді ви починаєте вже. Добре, добре. Так, ну, я тоді, Дані, потім ще раз поясню, щоб ми тоді довго не чекали. Тут насправді нічого складного немає, значить, ми переходимо за посиланням. Це архівчик, значить, на цьому сайті, як правило, github.com, це архів з різними кодами програм. І туди люди розміщують просто код, щоб його скачували інші люди, щоб ним користувалися, наприклад. Ну, тобто розміщують туди різні програми. Я сюди розмістив всі елементи, які нам знадобляться для гри. Значить, в цілому, що потрібно робити для того, щоб... Все, я коротше... Зараз, секунду. Підключіть мене, будь ласка, на телефоні. Ой.
А, це... Я, коротше, заходжу з планшета. Да, все. Ми зараз підключимо. А, значить, дивіться, друже. Так, дивіться, значить, будь ласка. Ви могли перейти за це? Будь ласка, секунду, скиньте через посилання. Добре. Так, але тільки Даня, тут, мабуть, вимкнений мікрофон на двох устройствах, і тому трошечки йде ерго, на жаль. Так, добре, я зараз скину ще раз посилання. Так, дивіться. Якщо у вас є можливість, якщо ви вже більш-менш досвідчені, то можете скачати всі картинки з цього сайту і використовувати їх у процесі розробки. Давайте я покажу, як їх завантажувати. Зробити це зі мною. Якщо у вас не вийде щось, то це не біда. Я буду показувати тоді без картинок. Будемо розроблювати таку ж саму гру, але з нуля без картинок. Добренько? Треба робити. Ой, Даня, вибач, будь ласка, я тебе погано почув. А Настя, ти підняла руку, кажи, будь ласка. Я не розумію, що це, як це робити. Так, да, добре, зараз я все поясню, да, все добре. Значить, якщо, давайте так, якщо ви зможете, то можемо спробувати завантажити. Почекайте, як того. У мене, у вас стара версія чи нова? Просто в мене тут, типу, нова і всяке таке, і в мене воно чорне стало, цей сайт, ну, не білий такий, як у вас, а чорний такий. І тут add file, в мене такої кнопки немає, тільки code. Да, а що це означає? Да, просто я маю право їх завантажувати у цей архів. Велике питання. Куди мені треба натискати? А, да, зараз ми зі всім розбиралися. Що треба натискати? На Mario Scratch чи на Mario Scratch? Давайте розбиратися. Ми зараз зі всім розбиралися. Значить, для того, щоб завантажити елементики, ви переходите у цю папочку Mario Scratch. Тобто ось це архівчик з елементами. Ми його хоч шукати не будемо, бо там складно з ним користуватися. Ми переходимо у цю папочку. У нас є багато елементів, багато картинок. Все, що нам потрібно зробити з цими картинками, елементиками, це взяти і натиснути на цю клавішу. Download. Да? І так ми робимо з кожною картиночкою. От, наприклад, я от першу завантажую, да, картинку. Потім я беру і завантажую другу картиночку. Друга картиночка. Яку картиночку? Ще, в мене одна проблемка. Коли, пам'ятаєте, ви зараз натискаєте на таку стрілочку, і там половина квадрата. Тобто загрузіть. У мене такої кнопки нет, і вместо є другі кнопки є. Ну, в новій версії. І в мене теж. Ага, ну це не біда. Да. Ви у папочку цю перейти можете, так? Ось цю папочку Mario Scratch, так? Можете перейти, це добре? Ну так, я в Mario Scratch можу, і я відкрила файл, але в мене немає цієї кнопки, я не бачу, просто... Ось цієї ви маєте на увазі ось цю? Да, ось таке, ось така. А то вже проблема, Так, ну вона має бути, я тестував це. А у всіх інших так само немає цієї кнопочки, так? Так, в мене немає. Якої? В мене якої? А ось цієї, Кирило, ось цієї такої квадратки. Оцієї у мене є трошки інше. У мене є слово download. Ну, скачати слово є. А в мене слово іменно скачати. Російською мовою. Ага, добре. Тобто у вас тут замість кнопочки, коли ви переходите на картиночку, слово скачати, правильно? Так. Ага. Ну можете тоді натискати кнопку. Слово скачати. Ага, добре. Якщо скачати, то можете натискати кнопку скачати. Можливо, це якась нова версія сайту, не знаю. Але у вас має скачатися картиночка, яка потрібна.
А можна вимкнути демонстрацію екрану, і я покажу свою, і на новій версії ви, ну, скажете. Да, будь ласка, будь ласка. Добре, тільки спочатку вам треба вимкнути демонстрацію екрану, і зараз нажимати на whiteboards, да? Тому що я вперше демонстрацію екрану вимкаю. А тут є по центру така кнопочка демонстрація екрану. Share screen? Share screen, так? Mm-hmm. Да? Так, так. Добре, зараз. Зараз. Share screen, і у мене host disabled party send screen sharing. Тобто нажимати ОК зараз, так? Да? Так, так. Добре, нажимаю ОК і... І чекати? Так. Щось не видно поки що презентацію. Мабуть, видно. Добре, ну, тоді. Я ще хотів спитати, просто коли на... В мене демонстрацію екрану, чи... А, це ваше. Я коли... У мене питання. Куди далі? Це сказати після того, як всі ці елементи скачали. Ага, добре, я зрозумів. Зараз я відповів на питання. Кирило, будь ласка, А можете мені, будь ласка, підказати? Бо коли я натискаю, ну, загрузить, то мене ця вкладка перекидує мене на чорний екран посередині Маріо, так як в Даміра. Вони теж таке. А, добре, друзі, я зрозумів. Так, ну добре, якщо у вас тоді є проблеми зі скаченням, добре, тоді давайте зробимо так. Ми не будемо цим сайтом тоді користуватися, давайте я зроблю так. Я зараз покажу вам, ну ми створимо те ж саме, але без цих картинок, добре? Я завантажу... А я їх скачав. Добре, Даня може тоді використовувати ці картиночки. Добре, це не проблема. А якщо у інших є проблеми, то давайте тоді так. Я їх завантажу, ну, попрошу точно завантажити, вибачте, у Telegram, у групу проєкту, так? Ви їх звідти можете взяти, я розкажу просто, як з цими картиночками зробити те ж саме. Давайте поки що тоді без цих картинок. Значить, ми... У чому полягає гра Scratch? Давайте почнемо з цього. У чому полягає гра Mario? Значить, там є певний об'єкт, наприклад, як у нас ось є кіт, да? Це такий персонаж, да? Він може переміщуватися вперед-назад, або він може стрибати і перестрибувати певні перешкоди. Давайте спочатку намалюємо певну карту. Значить, для цього ми можемо перейти у цю вкладочку «Обрати тло» і натиснути клавішу «Намалювати». Значить, тут у нас відкриється така менюшка. Ні, скажете, як це, користуватися тими мною скаченими картинками? Так, я зараз це розкажу. Да, це добре. Зараз я тоді просто покажу, ну, на прикладі без картинок. Добре? Дивіться, значить, ми натиснули ось ту клавішу «Обрати тло» і «Намалювати тло». Значить, ми можемо намалювати певну сценку. Тут є, наприклад, кісточка, залівка, тут є лінія, кружочок. Ми можемо намалювати просто зелений квадрат, так, і відобразити цим зеленим квадратом травичку. Ось таким чином. Оп, і у нас вже є травичка. Тут можна регулювати також межі. Межі – це обводка. Так? Якщо б вона була, то у нас... Ага, а як сохраняти цей, як там, тобто ви рисуєте фон, і як його сохраніть, щоб... А він автоматично збережеться, дивіться. Якщо ми перейдемо у вкладочку код, то він автоматично у нас зберігся, так бачите. Значить, давайте, ну, фактично, да? Нам треба навчити для того, щоб наша гра працювала, нам треба навчити нашого кота, по-перше, рухатися, а по-друге, стрибати. Значить, як я вже казав, ми всі команди, які мають виконуватися у програмці, будемо ставити після цієї команди, коли флажочок... Говоріть гучніше, будь ласка. Так, добре, звісно. Буду гучніше. Значить, у нас є ось така команда... Ще гучніше! Ще гучніше, добре.
Так мене нормально чутно? Ні. Да. Мені нормально. Мені теж нормально чути. Навіть занадто. Добре. Даня, можете спробувати відрегулювати звук на своєму пристрої? Точно, я там одну кнопку натиснув. Таку, що... Добре, буває нічого. Буває нічого. Заглушую таку, що звук робить максимально тихою. І якщо перевернути екран не можна, він зразу ж стає чорним. Тепер коротше, все нормально вже. Добре, я зрозумів. Ну, буває нічого. Значить, нам, щоб написати певні команди для кота, потрібно вставити команду, коли натиснуто флажочок. Значить, переміщувати кота ми будемо з цією командою, ну, вчити його переміщувати. Ось цією командою перемістити на 10 кроків. Якщо ми натиснемо флажочок, то, як бачимо, кіт у нас починає поступово рухатися. Тепер нам треба додати можливість коту переміщуватися в залежності від тієї клавіші, яку ми натиснули. Тобто він має рухатися вперед. Пробачте, у мене такий баг, можливо, не баг, але коли я нажимаю на кота, як ви зробили, то в мене він в файлах є, і возле там, де ви скрипти робите, він теж прозрачний у мене є. Але на самому фоні, там, де ви там робите це все, вот, на фоні гри, то воно у мене не загружається, його взагалі практично там немає. У вас это типа такого бага есть или вибач, я просто не дуже зрозумів, в чому полягає баг. Ну просто я беру картинку кота, у мене оно в файлах там, де cat написано, і на фоні там, де там трава і котик. Ну, не там, де скрипти, вот. Там нету у мене котика, то есть там білий екран тільки. А, ось тут немає кота, да, у цьому пропонуємо? Да. Ага, дивіться, значить, для цього потрібно натиснути на цю клавішу «Обрати спрайт», натиснути на лупу і обрати ось тут об'єкт, який нам потрібний. Ось, наприклад, нам потрібен кіт, і ми ставимо котика. Зараз треба натиснути треба. Добре, дякую, я зараз зроблю. Так, да, добре, пробуйте. Так, давайте тоді продовжимо. Значить, ми навчили нашого кота рухатися. Тут є така чудова команда у скретчику. Значить, для перевірки того, яка клавіша в нас натиснута. Давайте добре, поговоримо про... У мене взагалі нема, але добре, давайте просто проїхали цю ситуацію. Добре, я просто буду слухати. Можеш тоді натиснути, спробувати на оцього котика, ось тут, цього об'єкта. Добре, зараз. Має з'явитися. Або тоді можеш перезавантажити сайт, наприклад. Тобто вимкнути його і зайти ще раз. Я зараз кину ще раз посилання. От, будь ласка, я кину ще раз посилання, можете заходити. О, добре, да, вже в мене загрузилось, просто я перезавантажила сайт. Добре, о, дякую. Чудово, тепер... чудово. Зараз тепер... ще тепер є кіт. А давайте тепер подумаємо, друзі, як ми навчимо нашого кота ходити, які будуть ваші ідеї, в залежності від клавіші. Могли б ви мені озвучити, будь ласка, ваші ідеї щодо того, як має ходити кіт? Завжди переміститися на 10 кроків. Я вже трошки по-іншому. Ага. Якщо... Добре. Зараз... Перший варіант. Якщо клавішу пропуск натиснуто, то перемістити на 10 кроків. Чудово. Також варіант. Мені здається, краще буде літеру S. S. Добре. Давайте я зрозумів, я зрозумів. Якщо, наприклад, натиснути клавішу стрілка праворуч, то переміститися на... Угу. Чудово, да, правильно. Мінус X. Ага, добре. Якщо я правильно зрозумів, то якось ось так. Якщо стрілка праворуч натиснута, ми переміщуємо нашого кота на 10 кроків. А якщо натиснута стрілка ліворуч, то на мінус 10, правильно? Ось так? Так. Добре.
Чудово, це а також правильно. Із-за того, що я це роблю на планшеті, я не можу користуватися стрілками, бо в мене до планшета нема клавіатури. Ага, я навіть не знаю, як на планшеті, якщо чесно. Ну дивися, тоді там має бути така ж сама команда, так? Для перевірки є така ж сама команда, але вона якби просто нуль для того, щоб на планшеті. У мене немає ніякої клавіатури додаткової. А електронну визвати теж не можна. Ну. Почекайте, ось вас після этого, коли зелений флажок був натиснуто, так от у вас тут написано завжди, тому що я погано прочитала, завжди і... Да, дивіться, ми поки що все, що має виконуватися у програмі, воно має прикріплюватися до зеленого флажочка, ось так. Чик. А поки що ми нічого не прикріпили, ми розбираємо варіанти того, як ми можемо навчити нашого кота ходити. От, наприклад, Демір запропонував такий варіант завжди переміщуватися на 10 кроків. А Марк, а потім Демір запропонували ще варіант використати умову. Якщо ми будемо натискати стрілку праворуч, ми будемо переміщувати нашого кота на 10 кроків вперед, а якщо клавішу ліворуч, на 10 кроків назад. Це також крута ідея. А можливо, в когось ще будуть якісь ідеї по тому, як ми можемо переміщувати кота. Будь ласка. А в мене є ще одна ідея. Ага. Завжди. Так, давай, завжди. Ну, ага. Вона не дуже. Переміститись, слідувати за вказівник та переміститися на 10 кроків. Слідувати за вказівник, переміститися на 10 кроків. А, окей, теж може бути. Давайте тоді розбиратися зі всіма командами, які ви запропонували. Якщо ми, дивіться, просто... А ще одна така ідея, але вона дуже погана. Це перейти до вказівника. Але це тоді постійно треба натискати. Ага, я зрозумів, ось так. Добре. Варіантів багато, давайте розбиратися з кожним варіантом на початку. Значить, чому ми не можемо навчити нашого кота просто ходити, перемістивши цю команду, перемістити на 10 кроків до флажочку? Чому? Тому що вона виконається у нас, одна ця команда, да? І далі команда виконуватися не буде. Ну, тому... І таким чином? Да, Марк, ти ж сказав? Тому треба туди вставити, вмістити... Коротше, треба вставити, де у вас керування, ось, нажміть керування. Керування, ага. Виберіть завжди. Завжди, ось так. Угу. Угу. І перемістіть завжди в так. І так. Ось добре. Тепер він буде ходити нормально. Так, тепер він буде ходити. Це класний варіант. Ми можемо використати цикл. Ми казали про те, що цикли ми використовуємо для того, щоб певну дію повторювати багато разів. Але в чому проблема циклу завжди? Ну, взагалі, що таке цикл завжди? У цьому циклі вказується те, що ми будемо виконувати постійно, незалежно від ситуації. Тобто ця програма... Почекайте, циклі... а де зайти перемістити на 10 кроків? Я просто не знайшла. Рух, там рух, написано голуба. Але перевір, чи у тебе... кіт або сцена, тому що у сцени немає... Ага, перемістити на 10 років на самому початку, так? Так. Угу, ага, так. Зрозуміло, зараз... можна сказати, я там в кіті, там де, якщо клавішу стрілка праворуч натиснути, то переміститись на 10 років, я забув там завжди. Завжди. Ой, чудово. От тепер все буде працювати. Давайте тепер розбиратися в порядку. Молодець, Демір. Чудово. Ви запропонували всі дуже класні варіанти. Ми прийшли до одного крутого варіанту. Ось зараз ми його протестуємо. А дивіться, в чому проблема. Тільки цей варіант не універсальний для усіх устройств. Бо, якби,
не можу його використовувати, бо я працюю на планшеті. Так, Таня, вибач, будь ласка, я просто на планшеті не користувався скретчиком, на жаль. Тому вибач, будь ласка, я не допоможу. Я так ще подумав, що в скретчі ж нема команди стрибати. Її треба або створити, або треба щось ще придумати. Ми зараз її створимо самостійно. Вона дуже проста, я по суті. А давайте тепер розбиратися зі всіма варіантами по порядочку. Значить, ми не можемо навчити кота переміщуватися, просто поставши цю команду перемістити на 10 кроків. Тому що наш кіт тоді просто виконує цю команду і заморозиться. Якщо ми додамо цю команду у цикл завжди, у циклі завжди... То він буде постійно ходити, та може він буде ти. Так. Для чого можна зробити оцю? Якщо на межі відбити, та стиль обертання зліва направо. Ага, так, добре, дійсно, ви все правильно говорите. На планшеті дуже цей. Дуже важко користуватися скретчем. І не можна створити, щоб можна було керувати персонажем, і він міг йти туди і туди. Бо тут нема клавіатури і нема стрілок, щоб їм керувати. А що ще можна? І взагалі нема клавіш. А окрім цього, нічого не можна придумати з цими командами. Можна, бо тут треба щось натискати з клавіш. А клавіш тут нема. Можна взяти спрайта стрілком, вона десь там є. Та якщо натиснути на цю стрілку, на якусь тому, кіт піде там кудись, наприклад, праворуч. Або можна зробити не стрілку, а якогось спрайта, який буде для дизайну. Наприклад, хмаринки там є спрайт. І якщо на нього натиснути, на одну він буде рухатися праворуч, на одну він буде рухатися ліворуч. Класні варіанти запропонували. Тут можна свою справу розвивати з керуванням. Оберу собі цікавий такий спрайт. Дань, вибач, будь ласка, я тебе перерву на секундочку. Марк, Настя щось хоче сказати. Давайте почнемо з Марка. А я давно хотів сказати, що коли завжди натиснуто, то перемістити на 10 кроків це стає швидкістю. Можна поставити на перемістити на один крок, але він також буде йти до безкінечності, але зі скоростю менше, ніж 10. Ага, правильно. Ми зараз про це ще поговоримо, так. Молодець. А Настя, що хотіла сказати? Так, я теж хотіла сказати, що зараз, якщо ми так і залишимо просто завжди, та він дійде до кінця, але не повернеться, і ми будемо просто сидіти, і його не бачити. Він буде так, просто... Так, все правильно ви говорите. Все правильно, молодець, Настя, молодець, Марк, це молодець. Чогось не видно, цього спрайта, хмаринки? О! Ні, пробачте, є. Але в мене є декілька ідей. Можна скористатися веселкою, камнями чи деревами. Вони тепер будуть якби для дизайну. Ага, для дизайну додав. Ага, добре, ми зараз спробуємо це зробити. Дивіться, давайте розберемося з варіантами рухів. Якщо ми, дивіться, запустимо ось цю програмку, ми будемо завжди переміщувати нашого кота на 10 кроків вперед. У циклі завжди всі дії повторюються постійно. Тобто поки у нас флажочок нажати, у нас всі штуки із цього циклу завжди будуть повторюватися. У нас кіт буде просто тупо рухатися вперед і нічого більше. Тому ми запропонували ось такий варіант, Демір запропонував разом з Марком, разом з Кирилом, ось такий варіант.
Ми будемо перевіряти, чи натиснуто клавішу стрілку праворуч. Якщо натиснуто, ми будемо переміщувати кота вперед. Да, ось сюди. Якщо натиснуто стрілку ліворуч, ми будемо переміщувати його назад. І що буде, якщо ми візьмемо і не помістимо це все в цикл? Давайте спробуємо. У нас програма навіть не виконається. Чому? Тому що у нас, коли буде натиснуто флажочок, у нас програма одразу перевірить, чи натиснув користувач певну клавішу. Вона перевірить, чи натиснули ми клавішу праворуч. Ні, ми не натиснули клавішу праворуч, ми натиснули на флажочок. Тому ми не переміщуватимемо кота вперед. І ми не переміщуватимемо його назад, тому що у нас не натиснута клавіша ліворуч. Тому ми маємо помістити це у цикл завжди, щоб у нас ця умова, поки в нас натиснуто флажочок, вона постійно-постійно перевірялася. Тобто ці умови вони постійно перевірялися. Давайте спробуємо тепер запустити. Значить, я натискаю стрілку праворуч. І ось мій кіт починає йти. Чудово. Я натискаю стрілку ліворуч. У мене кіт починає йти назад. Переміститися на мінус 10 кроків, це означає піти на 10 кроків у обратному напрямку. Тобто це значок мінусик, він означає, що ми йдемо у оберненому напрямку. От. І таким чином ми вже навчили котика нашого ходити. Він поки що ходить без анімації, от, але він вже переміщується у просторі. Це вже щось. А тепер давайте зробимо для нього стрибки. А нам треба, щоб кіт ходив вверх та вниз? Ага, ну він буде, мабуть, переміщуватися поки що у нас по травиці просто, так? А переміщуватися вверх-вниз він буде пригаючи. Зараз ми спробуємо. А Марк, Настя, будь ласка, ви щось хотіли сказати, додати? Так, я хотіла сказати. Ось якщо би зробилось це завжди, то там, як в інших, нема, щоб можна було додавати. Щоб давалося цього, як би так сказати, поєднання. В мене все одно не вийде зробити так, щоб кіт рухався. Бо тут нема умови, щоб коли я нажав на одну з цих хмарок. І тому мій кіт просто не може рухатися вперед по команді і назад по команді. Добре, Даня, дивись, я тоді подивлюся до наступного разу, як це робити на планшетику. І ми обов'язково зробимо те ж саме на планшетику. А це не як робити на планшетах? Я вже шукаю інформацію, що повсюди. Ні. Це типу, да, просто не застосовує для планшетів. Я чув, що продають ці клавіатури до планшетів спеціально. І, коротше, це, ну, ніяк. Просто без цього не зробити. Ну, можливо так, можливо не пристосовано. А, да, друзі, давайте тоді поговоримо зараз ще, як ми зробимо стрибки коту. Давайте подумаємо. Стрибок – це переміщення спочатку вверх, а потім переміщення вниз. Тобто це ось такий рух, да? Спочатку вверх, потім вниз. А, в мене як? Вже є ідея. Давай, Дамір, пропонуйте ідею ваші. Треба обрати, коли там якась клавіша натиснута, наприклад, вверх. На одну секунду переміститися на Y. Плюс чекати там одну секунду, наприклад, та переміститися на Y мінус. Во, супер. Дамір, це крута ідея. От зараз її обговоримо. А Ілля, да, будь ласка, можливо, якісь ідеї на рахунок стрибків? У мене котик ніяк не двигається. А не рухається, добре. А ти спробував додати ці команди? Я всі кнопки перепробував зі стрілочками. Ніяк. А ти ці командочки додав ось ці? Що? А ось ці командочки додав, так?
пусті. Так, є всі. А, і цикл завжди також є? Так. Так. Додано. Так, добре. Ну, давай тоді так, спробуй, будь ласка, ще раз перевірити. Так, ось всі командочки. І тоді, якщо що, то ми спробуємо розібратися з цією проблемою. Зараз ми стрибочки завершимо. Друзі, а можливо в когось ще є, ще будуть якісь ідеї, як нам зробити стрибки? Дамір запропонував класну ідею. Ми будемо кота спочатку переміщувати вгору, ось так, а потім чекати певний час і переміщувати вниз. Можливо, ще у когось є якісь ідеї, як нам переміщувати кота? Чи поки що немає? Почекайте, я зараз чи все, ну, все вместе это сделаю сейчас. Подождите. Ага, да, добре. Завершити, так, добре. А ви ще обіцяли, ви ще там ви ще обіцяли показати, якщо получилось скачати ці фони ваші, там де ці фотографії. Ви обіцяли показати, як з ними зробити. Так, добре, ми зараз повернемося до фотографії. Одну секундочку. Марк щось хоче сказати, по-моєму. Пробачте, можна, будь ласка, я швидесенько, а потім Марк скаже. Добре, а так, як такий скрипт взяти, перемістити на мінус 10 кроків? Де ви взяли це? Дивіться, перемістити ось ту командочку беремо, перемістити на 10 кроків, натискаємо на цифрочку 10, і тут ми можемо змінювати кількість кроків. Можна подивитися там? Ага, то есть мы пишем сначала минус, а потом 10, да? Да, ось так. Ага, мінус, дякую. 10. Дякую. Дальше вертатися. Марк, будь ласка, ти щось хочеш сказати? Я хотів сказати, а може зробити так, щоб наш герой примістився на трохи вище? Я не можу сказати, як це. Зараз. Перемістити в 93 у мінус 44. Може перемістити. Ні, мене везде все. Ага, ну я приблизно зрозумів ідею. Добре, ви, Марк, Демір, все правильно сказали. Значить, що таке стрибок? Давайте просто подумаємо так логічно. Стрибок - це коли в нас кіт переміщується спочатку так вверх, да, певний, ну, певний час, а потім вниз. І от нам треба якось зробити так, щоб кіт з початкового положення у нас сунувся вверх. Як ми це зробимо? Значить, якщо ми подивимося на ось цю вкладочку під сцену, ось вона її вишку показує, ми тут побачимо дві такі позначки. Це позначка X і позначка Y. X – це XY – це певне положення нашого кота у просторі. Ми пробуємо це якось обговорити більш детальніше, але тут треба знати трошки краще математику для того, щоб розуміти, як ці координати працюють. Можна я скажу? Ага, да, можна. Краще для стрибка обирати 50, тоді він нормальну висоту стрибає. А то коли 10, він майже не помітить. Майже не стрибає. Ну, добре. Я думаю, щоб написати скрипт, який робить котика вверх, ну, якщо це не вийде, то, ну, я немножечко сумніваюся в цьому, але, ну, давайте у вкладці керування з таким помарачевим, якщо і цю ставити клавішу стрілка вгору і натиснуто, то і та потім змінити у, ну, то есть команду в синім, то есть вверх або, ну, змінити на 50 там або наскільки там висоту, далі, ну, такий скрипт у нас вийшов, як і з праворуч і як і стрілкою ліворуч. Ага, добре, да. І потім це все з'єднати. Ось добре, такий ось скрипт у нас вийшов. Дуже логічно.
я думаю. Да, в принципі, все правильно, так. Дивіться, значить, що таке змінити ігрек? Все правильно, да, молодець. Значить, давайте так трошечки кратко про те, що таке ікс, що таке ігрек. Ікс – це координата, ну, це те, наскільки праворуч та ліворуч знаходиться наш кіт. А чим правіше знаходиться кіт, тим більше ікс стає. Тобто, бачите, ось я рухаю кота праворуч, і у мене ікс збільшується. Я буду рухати кота ось так ліворуч, і у мене x навпаки зменшується, да? До, аж вплоть до якогось від'ємного числа зі значком мінус. А y – це положення кота по вертикалі, тобто як він знаходиться, ну, по висоті, скажімо так. Якщо у нас котика переміщувати вверх, то у нього y-кова координата буде збільшуватися. І тут ми можемо що сказати, що стрибок – це переміщення, це зміна ось цієї ігрікової координати на певну кількість. Ну, так, да, просто зміна певної координати на певну кількість у позитивну сторону. А дивіться, наприклад, у мене у кота координата по ігріку мінус 30. Що треба зробити, щоб його перемістити трошки вгору від цього положення? Ну, ось я перемістив кота, і у мене ігрік збільшився. Тобто я можу збільшити ось цю координату ігріка для того, щоб кіт у мене став вищим. Так, щоб він стояв вище. А потім мені треба його повернути до початкового положення. От, це єдиний нюанс, який тут треба учесть. А мені треба спочатку змінити Y на певну кількість, так? Тобто зробити так, щоб кіт у мене знаходився вище, а потім перемістити його назад, тобто вниз. А за рух вниз у нас відповідає від'ємна координата кіту. Ну, тобто, коротше кажучи, мені треба зменшити координату по ігріку у кота, щоб він рухався, ну, щоб він як повернувся у своє початкове положення. Так? Так, значить, ось ми зробили такі команди. Ми спочатку будемо кота переміщувати на 50 вверх, да? Тобто на певну кількість кроків вверх, і на певну кількість кроків потім повернемо його вниз. Але якщо ми ось так розташуємо команди, ми нічого не поміняємо. Тому нам треба між цими командами трошки зачекати, як казав, наприклад, одну секунду. Давайте перевіримо. Я поставив цю команду у наш цикл. Так? Давайте натисну флажочок. Я натискаю клавішу вверх. Ось, бачите? У мене кіт вверх перемістився, а потім через деякий час він... Це стрілку вверх на клавіатурі, так? Так, так, так. Зрозуміло. Давайте трошки зробимо так, щоб у мене кіт, ну, трошки менше чекав по часу, наприклад, пів секунди. І тоді я натискаю клавішу вверх, і у мене кіт перемістився, швидко повернувся назад. Щоб зробити рух плавним, ви ми можемо... сказати, як працювати з тими зображеннями, що на тому сайті вашому були, якщо вони скачались. Дивися, там є, там, де котик і плюсик натисне, і там є така картинка, де намальований, ну, стрілка, остання, в самому верху, так, отут, і вивантажити спрайт, і, напевно, треба пошукати, і ти натиснеш це, і, напевно, треба буде... знайти картинку. Так, треба було знайти картину, знайти спрайта, якого ти завантажив. Да, Крило, все правильно. Да, тут дійсно так працює з картинками. Один нюансик, да, я зараз розкажу, да, як працювати з тими зображеннями. Зараз буквально на секундочку. Ми дорозберемося тільки з стрибочками і все зробимо. Да, буквально одну секундочку. Вибачте, що так вийшло, да, з картинками. Я потім подумаю, як розміщувати більш доступно. Да, до речі, давайте тоді одразу я запитаю у Марка і у Іллі, що вона хотіла сказати, ви підняли руку, так? Я тестирую, і коли мій персонаж пригає, він не може йти в польоті. Тобто тільки зависати в вирішці, і все. Це класний нюанс. Я зараз покажу, як його виправити. Добре. Оце класне зауваження. Чудово. Молодець, Марк. А Ілля, ти також хочеш сказати? Да, вибач. Мене виходить, що мій котик двигався лише прямо, коли я зміню не на мінус 10, а просто на 10. Другу.
Ага, ось тут, ну, дивися, тут, щоб рухатися назад, треба спочатку ось тут, ну, тут блок буде такий самий, як тут. Пробачте, в мене, ось я от протестувала, як там з стрілочками він ходить, да, він ходить і вліво, і вправо, як я і написала, але коли я написала скрипт з прыжком, коли я нажала стрілочку вверх, то він у мене не, ну, вверх, ну, не полетів. Да, давайте розбиратися, друзі, зараз зі всім розберемося. Я всіх почув, всіх зрозумів. Да, на рахунок стрибків, значить, що для стрибка потрібно? Нам потрібно перевірити, чи натиснуто клавішу вгору. Якщо натиснуто, ми будемо переміщувати нашого персонажа спочатку на певну координату вверх, ну, на певну кількість кроків вверх, потім певний час будемо чекати і перемістимо нашого кота вниз. Ось так. Як це зробити більш круто? Як сказав Марк, у нас кіт, поки стрибає, він не може рухатися. Тобто він зависає на пів секунди. Щоб цього не було, у Scratch є такий нюанс. Можна додавати декілька ось таких блоків з флажочком. Якщо ми додамо декілька флажочків, то у нас ці програми будуть виконуватися паралельно. Так? Виходить договорити, чи ні? Я вже зацікався. Даня, одну секундочку, будь ласка. Вже зараз розберемо стрибки, секундочку, будь ласка. Ось ці програми у мене будуть виконуватися паралельно. Ось ці. Тобто тоді у мене кіт буде і рухатися, і стрибати. А, стоп. Щось я не те зробив. А, не помістив у цикл завжди. Ось. Тобто у мене ось ці дві програми будуть виконуватися паралельно. Давайте спробуємо. Ось як бачимо, тепер у мене кіт, коли стрибає, він також рухається. А як нажати на дві зразу скрипта? От у мене, от, коли я нажимаю на другий скрипт з прыжком, то воно у мене то, на минуту, то воно у мене не нажимається. Я нажимаю на нього, а у мене то жовте на секунду, но потом оно становится обычным. То есть, да, тут треба помістити у цикл завжди. Ось це. Ага, добре, зараз я зроблю завжди. Ага, добре. Давайте тоді швиденько допоясню, як з прыжками робити, бо ми вже трошки навіть затримуємося. А як по-крутому зробити прыжки, як прям справжні майстри? Ми розіб'ємо ось це переміщення вверх, ми розіб'ємо його на певну кількість таких малих кроків. Щоб у мене кіт не різко кудись улітав, да, потім різко прилітав обратно, а щоб він поступово у мене рухався. Таким чином треба ще додати, чекати там. А, добре, в мене все, так, в мене це скрипт, да, вже в мене котик літає вверх. Чудово. Так, дивіться, значить, давайте змінимо наш скрипт наступним чином. Ми будемо спочатку, ми будемо поступово переміщувати нашого кота по 5 кроків, так? І ми 10 разів по 5 кроків будемо кота переміщувати вверх. Потім ми, певно, ну, можемо навіть не чекати нічого, да, не чекати. І потім переміщувати нашого кота поступово вниз, на мінус 5 кроків. Таким чином ми повернемо його у обратне положення. Тепер я поміщую цю команду сюди. І давайте подивимося, що в нас вийде. Я, коли натискаю вверх, ось бачите, у мене котик тепер плавно рухається вверх. Так, тобто, а як зробити, що закінчується урок? Зараз будемо завершувати урок. А як зробити, щоб котик у вас плавно пригав? Можете ще раз об'ясніть? Тобто заходимо в скрипт там, де... Не перебивайте мене, будь ласка. Добре, тобто заходимо в скрипт ласка, там, де... Почекайте, давайте, я зрозумів питання, давайте поясню. Значить, ми говорили спочатку, да, що щоб кіт у нас стрибав, ми перемістимо його вверх, ну, тобто спочатку вверх перемістимо, почекаємо трошки, потім перемістимо вниз. Так ось я ще запропонував. Ми можемо спочатку перемістити нашого кота трошечки вверх, але переміщувати його вверх поступово, так? Ми переміщуємо його по 5 кроків 10 разів. Тобто він у мене буде рухатися вверх так поступово, так? Щоб його рух був не моментальним, так? Він, щоб не моментально перемістився вверх, а щоб він поступово рухався вверх.
а потім я поступово його опущу вниз, щоб він не бас і упав, а поступово перемістився. Ось таким чином ми створюємо стрибок. Власне, ну, дивіться, ми трошки затрималися, тому що виникли, як бачите, труднощі з навантаженням фото. Чомусь, ну, можливо, сайт оновився, я не знаю, і через це вийшли якісь помилки. Ми трошечки навчили нашого кота ходити, а в цілому ми основу гри створили. Давайте тоді зробимо наступним чином. Я попрошу, щоб у групі нашого проєкту розмістили ті ж самі фотографії. Так, зараз я прийду цю штуку. Ага, ось. Я попрошу, щоб розмістили у групі нашого проєкту всі ось ці картиночки, щоб ви могли їх з Телеграму дуже просто скачати. Я надам повну інструкцію, як створювати саму програмку. От, повну інструкцію зі всіма командами, з поясненнями. Тут будуть всі пояснення, які були у нас сьогодні на уроці. Так? Тобто те, що ми розбирали сьогодні, це все. І будуть ще певні додаткові пояснення. Я розпишу кожну команду для вас. І сьогодні-завтра ми це викладемо. Просто, щоб тут вже змогли по ітогу цього уроку самостійно доробити цю гру. А наша гра, яку я, ну, на сьогодні запланував з цими картинками, вона відрізнялася лише мапою і скіном кота. І я хотів ще додати певну анімацію, там дуже просте. Фактично, ми основу гри створили, тобто все, що нам потрібно зробити, це замінити мапу і замінити скін кота на скін Маріо. Так? Скін це означає сам це персонаж. Зовнішній вигляд. Так, так, це зовнішній вигляд персонажа. Тому я гадаю, що це буде нормальний варіант. Я розпишу усе, як робити по грі, як змінити оці скіни, як зробити анімацію, щоб вам все було зрозуміло. Це гарненько розпишу, попрошу прикріпити саме у Telegram оці фотографії. У Telegram, я думаю, труднощів з їх завантаженнями має бути менше, тому що Telegram він рідко оновлюється. І тому ви всі зможете це зробити. Добре? Вам такий варіант подобається? Добре. Так, дякую. Супер, чудово. Чудово, так. Да. Тоді можемо поступово завершувати. Сьогодні-завтра я тоді напишу цю інструкцію, і ми викладемо її у нашу групу оцих вечорниць. Добре, там буде дякую. Вся інструкція. Да. Все розпишу, щоб ви також могли запрограмувати за те, що я запланував на сьогодні. Марк, Міша, ви піднімали руку, да, будь ласка, слухаю вас. У мене була помилка, що мій кіт просто підіймався вверх, вверх, вверх. Я потім зрозумів, в чому різниця, і удалив чекати. Ну, далі мій кіт просто почав сильно пригати вверх та сильно пригати вниз. Я вспомнив, що в мене стояло мінус 40, а не 5. Так, да, тут треба бути уважним з числами. Да. Так. Міша, ти щось теж хотів сказати? А, мабуть, вже ні. Добре. Добре, друзі, я тоді... У мене чомусь виходить, що коли натискаю стрілку вгору, він рухається не вгору, а чомусь вниз. Тобто я не розумію, чому вроді би координати всі правильні. Перевірюсь тут по значкам, можливо, тут десь ти мінусик поставив. Так, ну добре, друзі, я тоді викладу вам інструкцію, як зробити гру, ну, от саме Маріо, да? Не з котом, а з нормальними скінами. Тоді я сподіваюся, що всіх такий варіант влаштовує, всім буде цікаво попрактикуватися, всіх влаштовувати. Так? Дякую за урок, до побачення, бажаю вам. Дякую вам за урок. Дякую вам за урок, до побачення. Дуже дякую, все, я тоді викладу інструкцію ще раз, щоб ви все змогли зробити. Да, всім пока-пока. Буду дуже радий всіх бачити. Пока-пока. До слідчого тижня. Да, до слідчого тижня. Да, уроки кожен понеділок, тому заходьте, будь ласка. Все, всім пока.